Вітаю в ефірі «Зона ризику». Коли вітаємо дорогих людей, неодмінно бажаємо їм міцного здоров'я. Адже це запорука повноцінного, активного, щасливого життя, творчої праці і добробуту. А чи бажаємо ми здоров'я собі? І чому ми самі найбільше шкодимо своєму здоров'ю? Як можна його зберегти? Про це наша передача. Панове, внаслідок чого можемо втратити здоров'я? Доброго ранку. Внаслідок чого? Практично в житті є дуже багато речей, які можуть зашкодити нашому здоров'ю. На протязі початку і закінчення нашого життя зустрічається багато, як то кажуть, речей, які нас покушають, і ми, починаючи їх робити, втрачаємо здоров'я. Це раз. Не дотримуємося певних заповідей життя, здорового способу життя. Також таким чином ми можемо втратити здоров'я. Ну і саме основне, я думаю, в лікуванні будь-якої хвороби, це основне, це профілактика. Хворобу легше попередити, чим її лікувати. І тому, в принципі, скажімо, людина, яка починала вже курити, вживати алкоголь чи наркотики, важче зупинити від оцих дій, чим людина, яка ще цього не попробувала, її легше застерегти, легше пояснити, і вона більш усвідомить оцей шкідливий вплив, і в неї буде менше, скажімо, тяги до того, і менше залежності. І тому, скажімо, профілактика – це в першу чергу. І, звичайно, не забувати працювати ще й з хворими людьми, які також потребують нашої допомоги. Марія Миколаївна, що загрожує нашому здоров'ю найбільше, на ваш погляд? Ну, на сьогоднішній день все рівно велику небезпеку мають інфекційні захворювання. Ті інфекційні захворювання, які, скажімо так, колись забуті, тобто це і чума, і віспа, навіть той же ж банальний грип, який викликає, скажімо, захворювання цю великої кількості людей, створюючи і епідемії, і пандемії. І, відповідно, нові захворювання – це СНІД, який є надзвичайно актуальним, і на сьогоднішній день не вирішено питання, як з ним все ж таки боротися. Ірино Васильівно, ваш сегмент у зоні ризику, у тому, що нам загрожує? Взагалі є визначення здоров'я. Це визначення Всесвітньої організації охорони здоров'я, яке говорить, що здоров'я людини – це стан повного духовного, емоційного, фізичного благополуччя, а не тільки відсутність хвороб. Але різних визначень здоров'я налічується близько 200, і одне з найбільш таких популярних – це є хороша адаптація до різних змін. І взагалі, одним з таких факторів хорошого здоров'я – це є здорове харчування. І на 70% все-таки здоров'я людини залежить від харчування. Тобто, тому що харчування відіграє дуже важливу роль, це і енергетичну, і пластичну, і знову ж таки імунорегуляторну, це захист від інфекційних факторів, і реабілітаційну. Тобто, має значення, що ми вживаємо, як ми вживаємо, режим харчування і з якими думками ми так само вживаємо, з якими емоціями і думками ми вживаємо цю їжу. Чи вона забезпечує нам ці всі функції. Отже, якщо ми неправильно харчуємося, є так. Ризик здоров'я втратити. Так. Можна жити довго, а можна жити довго і активно. Ми сьогодні говоримо і про якість життя. Недостатня рухова активність – це є одною з загроз для нашого здоров'я. Вже після 30 років фізична активність людини знижується. Звичайно, що від цього наслідки не дуже добрі – це і ожиріння, і починаються різноманітні хвороби. В середньовіччі від епідемії гинули, можна сказати так, абсолютно здорові люди, тисячі людей. Нині яка ситуація в Україні і в області, зокрема? В Україні з 1995 року об'явлена епідемія туберкульозу. Значить, в нас на Україні все ж таки неблагоприємна ситуація. Про епідемію говоримо лише тоді, коли більше, ніж 1% населення хворіє на туберкульоз. А це багато. Наша область відносно благополучна в цьому питанні. Ми маємо невисоку захворюваність, але під час епідемії ніхто з нас не застрахований, що ми не можемо не захворіти. І діти, і дорослі, і бідні, і багаті – всі ризикують захворіти на цю хворобу. Тому що всі з нас, більшість, не дотримуються тих всіх умов, які повинні були бути. Багато тих факторів ризику, які називали колеги, вони впливають на те, що епідемія розвивається, і ми хворіємо. Що в наших силах? Як можемо захиститись від епідемії?
Для того, щоб ми не хворіли. Якщо ми будемо дотримуватися всього того, що говорили колеги, і активно бігати, і займатися спортом, добре харчуватися, не зловживати ні курінням, ні алкоголем, якщо ми не будемо хворіти іншими супутніми патологіями, які будуть знижувати наш імунітет. Особливо на туберкульоз впливають ті хвороби, які знижують імунну систему. Це хронічні хвороби, це СНІД, це такий стан жінок, як вагітність, який також впливає на зниження імунітету, це також грає велику роль. І все це впливає на те, що ми хворіємо. Якщо б ми того всього дотримувалися, якби ми виконували, якби ми більше приділяли собі значення, хвилювалися про себе, про своїх дітей і близьких, значить ми б... Крім того, треба все ж таки виконувати ті необхідні речі, які вимагають лікарі. Проходити флюорографічні обстеження. Для загалу ми проходимо раз в 2 роки. Є населення, яке проходить раз в рік флюорографічне обстеження. Обстежувати своїх діток, робити і не боятися проби манту на туберкульоз, прививати наших діток від туберкульозу, вакцинувати дітей. Значить, все це має значення для того, щоб ми вберегли себе і наших дітей від хвороби. До слова, не так давно дивилася один з київських каналів, побачила сюжет про те, що в Грузії вже ніхто не проходить флюорографії, там є більш ефективні методи визначення. Ефективні методи визначення. У нас поки що все ж таки цей метод самий ефективний. Крім того, ми ще маємо такий метод найдешевший, який нам би був в пригоді, і він є нам в пригоді, це обстеження мікротиння на мікобактерії туберкульозу. Він дешевий, швидкісний, зручно ним користуватися, так що ми впроваджуємо його і використовуємо. І найгірше, що може з нами статися за людськими мірками, це смерть. І її спричиняє якраз втрата здоров'я. І гірко визнавати, але ми самі собі шкодимо, як ми щойно визначили це. З молоду ми набуваємо хронічних захворювань, потім, як кажуть люди, працюємо на аптеку і зрештою від цього ми і помираємо. Інколи навіть стаємо тягарями для близьких людей. Які шкідливі звички до цього приводять? В першу чергу, шкідлива звичка – це таке, як куріння цигарок, тютюнових виробів загалом, знову ж, вживання алкоголю чи наркотиків. Побутує думка, що людина, яка хоче бути здорова, достатньо їй кинути цигарку і курити, і, як правило, здоров'я зразу ж відновлюється. Ну, це, я думаю, що це оманливе таке твердження, і люди, які курять, як правило, вони вже підривають своє здоров'я. Не буду перечисляти всі, скажімо, напрямки, в яких підривається здоров'я, але просто скажу за результати, як правило, до чого приводить тютюнопаління. В першу чергу страждає серцево-судинна система і страждає самі судини. І от, власне, один із таких негативів, який відбувається в курців, це не просто смерть, це тяжка смерть. В першу чергу йде гангрена ніг. Як правило, починається з нижніх кінцівок. Як правило, люди, які курять, при теперішній екології, скажімо так відверто, якість цигарок теж не є така досить висока. Знову ж, це є рак легень, рак дихальних шляхів, рак губи, рак язика, рак гортання. Тобто дуже-дуже багато. Це страшно, але Андрію Сигмундовичу доводилось мені спілкуватися зі школярами, вони апелюють, а мій тато курить вже 20 років і нічого. Ви знаєте, я з таким часом зустрічаюся, і от дуже приємно і так збивати з толку і доказувати все-таки, що це не варто. От в мене було в одній із шкіл, підняв учень школу, тобто руку, і саме основне каже, в мене дідусь дожив до 90 років і, власне, курив практично все своє життя. І я йому зразу сказав, мені шкода вас і вашого дідуся, тому що ваш дідуся, напевно, би жив до 120 років. І при тому він, якщо стільки мав здоров'я і курив, і жив стільки, то я думаю, він напевно жив би до 120, та як в інших деяких країнах, де люди доживають до 120-130 років. І мені просто шкода ту людину, що вона не змогла повноцінно прожити тих 90 або навіть тих 120 років. І тому то, що людина має запас здоров'я, це ще не означає, що його треба вбивати. І знову ж, шкодячи собі, людина завжди при курінні цигарок шкодить тим, хто є біля них. І я завжди кажу тим батькам, які курять, ви, мабуть, не любите своїх дітей, ви не любите своїх батьків. Чому? Тому що дим, який видихає, і залишки оцих тютюнового
диму в легенях, 4 години виділяється і шкодять тим людям, які їх на їх оточують. Андрію, але ж є закон, за яким не можна, наприклад, курити в громадських місцях. І ми бачимо, що закону, на жаль, не дотримується. Нібито і була спроба узаконена, така спроба огородити всіх інших від того, хто палець, і примусити людей турбуватися не лише про своє здоров'я, але й про здоров'я оточуючих. Ви знаєте, в мене був такий яскравий випадок в одній із установ МВД. Я зустрічався з представниками в наших спільних питаннях роботи. І чисто випадково, проходячи через коридорчик, один із працівників, не буду уточняти установу, з цигаркою заходить в цей коридорчик невеликий і видихає якраз дим. Я йому зробив зауваження, кажу, шановний, кажу, у вас по підприємству чи по вашій установі ж теж є наказ про заборону куріння на території. А він, а де ж тут демократія? У мене зразу виникло до нього питання. Каже, а демократія полягає в тому, щоб кожна людина мала право знищувати здоров'я іншої людини. Власне, куріння – це якраз вплив на здоров'я іншої людини. Не тільки власного здоров'я, але іншої. І навіть якщо взяти по великому рахунку, людина, яка курить, вона є соціально, скажімо, злочинцем. Чому? Тому що вона підриває своє здоров'я. А здоров'я кожної людини – це є соціальне має значення і державне значення. І тому, якщо вона підриває своє здоров'я, завідомо вона частіше на лікарняні, скоріше може попасти в зону і людей, які будуть потребувати додаткових оплат, додаткових медичних обстежень, знову ж може стати скоріше інвалідом. Це знову падає все на соціальні кошти держави. Є ризик, що курець швидше захворіє на туберкульоз? І я, чи є такий ризик? Звичайно, у курців це є зона, у курців розвиваються хронічні бронхіти, курців так звані. І там, де це болюче місце, там, де там інфекція попадає, там швидше розвивається, і тому вони є зоною. Отже, є ризик загинути не лише від туберкульозу, але й від хронічного захворювання. У них просто швидше, і серед іншого населення, ті, що не курять, вони набагато більше підлягають тому ризику захворіти на туберкульоз. І часто, коли робиш людині зауваження, можна почути таке: я не можу різко змінити свої звички, адже коли я різко змінюю свої звички, є ще більший ризик втратити здоров'я. Ірино, чи можна різко змінити в один день спосіб життя, і як це відіб'ється, власне, на здоров'я? Ну, я би ще хотіла продовжити думку, що куріння, тютюнокуріння в сім'ї, особливо коли є вагітні жінки, маленькі діти, це так само впливає на їхнє здоров'я. Навіть якщо мати, зараз багато жінок палить, якщо жінка вагітна, значить це якраз час припинити паління. Але якщо в сім'ї палить чоловік, це так само впливає, це пасивне куріння впливає за висновками досліджень американських, англійських вчених, що дійсно відмічена в таких новонароджених дітей більш низька маса тіла, низька опірність, схильність до бронхіальної астми підвищена. Тобто це так само впливає на наше майбутнє покоління, тим більше ми знаємо, що демографічна ситуація в Україні досить така напружена, і в нас низький природній приріст, і це так само, на це треба звернути особливу увагу, особливо нашій молоді, тому що молодь в нас, вона надзвичайно зараз пристрастилася до цієї згубної звички, особливо молоді дівчата, і вони на вулиці, ми це бачимо, звичайно, що палять, і з цим треба боротися, пояснювати людям, поширювати таку інформацію про згубність цієї звички, особливо для жінок. Пані Марія, а чи людина, яка курить і зловживає алкоголем, чи в неї знижується імунітет до застудних захворювань? Ну, звичайно, що імунітет в такої людини однозначно знижується, і це призводить до захворювань. Ну, в першу чергу, це застудні захворювання, це гостро-респіраторні інфекції, але, в принципі, коли знижується імунітет, то люди можуть хворіти і на інші різні інфекційні захворювання. Тобто, зниження імунітету призводить до багатьох інфекційних захворювань. Тобто, є передумовою для того, що скоріше може захворіти людина, в якої дійсно знижений імунітет. І досить часто доводиться констатувати, що людина дійсно гробить своє здоров'я, тому що захворівши застудним захворюванням, переносить його на ногах, далі вже розвиваються ускладнення, які ми лікуємо антибіотиками, і усе це знову ж таки, як кажуть, садить імунітет.
Ну, це є така, скажімо так, для наших людей є така звичність, що вони не звертаються за медичною допомогою, а вони самі починають лікувати, самі собі призначають зразу і антибактеріальні препарати, які і відповідно дійсно гроблять їхнє життя. І тому, перш за все, обов'язково треба звертатись за медичною допомогою при перших проявах якихось респіраторних ознак. А чому так стається? От як примусити людину, яка захворіла на застуду, залишатися у ліжку, викликати лікаря і вилежати, щоб не наражати на небезпеку інших людей, не лише себе? Ну, все це залежить від особи, від людини, від кожної людини залежить. Тому що, якщо людина свідома, вона повинна розуміти, що вона не тільки вона хвора сама, але вона заражає і наражає на небезпеку інших оточуючих людей. І особливо це дуже в багатьох випадках люди, як працюють на роботі, не можуть покинути роботу, бо дуже багато роботи. Але в той же час людина не думає про те, що вона може в цей період заразити надзвичайно величезну кількість людей. І тому все залежить від людини. Людина повинна сама думати і сама берегти перше за все своє здоров'я і здоров'я оточуючих людей. Грип поширюється от буквально за кілька годин. Можливо, ще зранку не можна діагностувати те, що людина хвора, вона прийшла на роботу і, як то кажуть, розібрало її на роботі. Ну, але якщо людина хвора на туберкульоз, про це, як правило, відомо чи не так? Ну, перші симптоми не такі, для людей такі, нема таких перших симптомів, щоб відразу захворіти так, як і при грипі, знати, що ти хворий, звичайно. До нас приходять хворі через 5, через 6 місяців, які вже, коли ми починаємо аналізувати і детально випитувати, вони вже замічали, що з ними щось не так. Але воно не так проявляється бурно, як грип, і через те людина ще може виконувати свою роботу. Ну, але ж людина кашляє кілька місяців, чому на це ніхто не звертає увагу? Тому що, ну, я розумію, що кожен свідомий повинен бути, але ще життя, ще такі обставини, ще якби більше держава думала про людей, ще якби більше люди були матеріально забезпечені, захищені, ще якби були всі на роботі, які мали би лікарняні, якби все так було, то, звичайно, люди би, може, були б свідоміші і залишалися вдома, і частіше би зверталися, тому що вони б знали, що вони захищені від хвороби і від того, що буде матеріально вони будуть забезпечені, їхні сім'ї. А так як наші люди вимушені їздити на заробітки, заробітчани, звичайно, живуть не в тих умовах, яких би хотілося, вони важко працюють, вони не доїдають, їм потрібно ті гроші заробити, щоб утримувати свою сім'ю, тому що вдома залишилася сім'я. І коли повертаються вони з тих заробітків через 5-6 місяців, то вже розвинута хвороба так, що лікуватися, а наші хворі лікуються 6-8 місяців до 10 місяців, можете собі уявити, ви сказали, наскільки заробітчани, виключаються. Але також не так давно пройшов сюжет про те, що от, власне, ці люди, які потрапляють за кордон з наших заробітчан, і за якихось таких умов там виявили, що в людини туберкульоз, їх ізолюють і лікують примусово. От бачили сюжет про те, як росіян в Америці лікують. Чому у нас не лікують людей примусово? Чи є механізми, чи є законодавча база? Поки що законодавчо про примусове лікування в нас не йде. Мова йде тільки про обов'язкове лікування бактеріовиділювачів, тих, хто заразний і небезпечний для оточуючих, і які ухиляються від лікування. Це наркомани, це ті, що зловживають алкоголем, це ті, що ухиляються. Їх ми можемо, подаючи документи в суд, за рішенням нашої комісії лікарської, ми подаємо документи і їх ми через суд, через рішення суду можемо притягнути до лікування. Лише таких осіб. Поки що мова йде про таких осіб. Не так давно бачила сюжет з Одеси, де говорили про небезпеку для відпочиваючих. Люди з відкритою формою туберкульозу в якийсь спосіб оформлюють книжки. І з цими книжками працюють у закладах харчування. Вона п'є зі стакану, миє його водою, наливає сік і пропонує відвідувачу. Тобто, звичайно, це чому також, таке трапляється? Це також і страшно. Чи інша ситуація у нас на Тернопільщині, ніж на Бувають Одещині? Різні ситуації. І в нас таке буває. Ми не завжди знаємо, з ким ми їдемо, хто веде таксі, наприклад. Хто вас обслуговує десь в столові чи ще десь. От там, де в нас офіційно люди працюють, які мають санітарні книжки, з такими такого не буває.
тому що там все налагоджено, вони обстежуються, вони щороку проходять, там ні дня не буває просроченого флюорографічного обстеження, з ними просто. А з тими важко, з тими, хто не працює офіційно. Ми дуже часто спостерігаємо за тим, що, наприклад, на якійсь організації працює 10 чоловік офіційно, а ще 20 – ні. От з ними важко, тому що вони можуть, як з ними щось стається, тоді власник каже, ні, в мене не працює, нічого не знаю. От з цим треба нам. Марія Миколаївна, не можу до вас зараз не апелювати, санепідемстанція час від часу проводить рейди, які результати перевірок? Ну, однозначно, що стоїть питання про те, що там, де потрібно санітарні книжки, то там вони мають бути. Але є такі організації, де в них немає санітарних книжок, то, відповідно, ми вимагаємо, щоб там було флюорографічне обстеження і медичний огляд, і, відповідно, щоб воно не було протерміноване для таких людей. І тоді ми можемо дивитися за тим, пройдене флюорографічне обстеження чи не пройдене. Хоча це дійсно надзвичайно важко, бо все ж таки ті, що мають санітарні книжки, воно все записано, відповідно, все можна і прослідкувати. Але тим не менше, дійсно зустрічаються випадки, де багато людей, які не проходять флюорографічне обстеження. Ну, мабуть, це і, скажімо так, що це кожна людина сама повинна би думати про те, що враховуючи таку ситуацію і в країні, і навіть те, що реєструються випадки туберкульозу і в області, в принципі, повинні би проходити і самі думати про своє здоров'я і, перш за все, обстежуватися. Але, на жаль, це... На жаль, є такі випадки, що все ж таки люди роками не обстежуються і, відповідно, потім виявляється, що в них десь дійсно вони захворіли на туберкульоз, враховуючи, що вони не були обстежені. Ірина Васильівна, пані Надія сказала, що люди погано харчуються, тому є небезпека захворіти на туберкульоз. Ви на початку передачі зауважили, що 70% нашого імунітету – це те, як ми харчуємося. От, власне, як же ж треба харчуватися, щоб мати міцний імунітет? Взагалі, Всесвітню організацію охорони здоров'я визначено 12 принципів здорового харчування. І є так звана піраміда здорового харчування. Вона є в інтернеті, хто кому цікаво, може подивитися. Значить, основу цієї піраміди складають продукти крупи. Крупи, цільні крупи, складають хліб, макаронні вироби все-таки. Значить, і далі йде, там вже йдуть продукти, молочні продукти, м'ясні продукти. І на самій вершині піраміди це вже йдуть солодощі, там морозиво, і випічка. Отже, вершина піраміди вершина. – це те, що нам може навіть шкодити, так? Так, вершина піраміди – це те, що нам шкодить. Тобто, все-таки основу здорового харчування повинні все-таки становити ці крупи, які забезпечують нам вуглеводи, забезпечують енергію. І сніданок повинен все-таки складатися із каші, з гарячою, значить, або крупник суп, або каша, овочі, фрукти. Тобто споживати в день треба не менше 400 грамів овочів і приблизно 300-400 грамів свіжих фруктів. На жаль, зараз весна, і ми не маємо потреби цього, не маємо можливості вживати фруктів в такій достатній кількості, можна замінити вживанням горіхів, значить, кураги, родзинок, ізюму, тобто компенсувати це. Але все-таки треба звернути увагу, що потрібно надавати перевагу їжі, не значить, технології приготування їжі. Тобто їжу старатися вживати на пару, не засмажувати, не запікати до такої кірочки, тому що це все шкодить на наш шлунково-кишковий тракт, порушує роботу шлунково-кишкового тракту. Дуже говорили ми про сніданки, популярні йогурти в Україні. І днями сказали, що в рекламі молочної такої продукції не можна вживати фразу, що це укріплює імунітет, тому що це науково не доведено. Чи погоджуєтесь ви з цією фразою? Чи кисломолочні продукти не укріплюють імунітет? Чи йшлося про йогурти, де багато різних добавок є, консервантів? Напевно, що так, що йшла мова про різні добавки.
От, а якщо там є молочно-кислі бактерії, я думаю, що це досить позитивно впливає на наше травлення, тому що наш шлунково-кишковий тракт, кишечник, він забезпечує нам так само хорошу опірність, крім того, що в харчуванні, але опірність так само. Але я би хотіла продовжити, що, значить, крім того, що фрукти, нам треба контролювати вживання жирів, і 30% жири тваринного походження повинні становити 30%, а решта 70%, значить, замінювати оліями. Олії міняти, кожних 2 місяці рекомендується міняти олії. Тобто, якщо вживаєш соняшнику олію, поміняти на кукурудзяну, поміняти на кунжутну олію, яка багата кальцієм, дуже добре вживати її жінкам і вагітним, і жінкам в старшому віці, які мають остеопороз. Тобто міняти різні види олій. Так само жирне м'ясо обмежувати. Отже, жирне не завжди шкодить, якщо це олія. Ні, так. Ну і шматочок деколи, якщо свіже сало, не засмажене, не шкварки, як наша, значить, полюбляє українська, українці наші полюбляють. Значить, замінювати так само жирне м'ясо та м'ясопродукти, старатися замінювати квасолею, горохом, бобами, рибою, птицею, нежирним м'ясом. Потім надавати перевагу продуктам з низьким вмістом цукру, тобто обмежувати вживання солодощів. Так, сіль, 1 чайна ложка в день, враховуючи вміст цієї солі в продуктах харчування. Що ще? А, Ірина, значить, кажуть, що імунітет і здоров'я формуються ще в утробі матері. Так. Харчування вагітних, як різниця з харчуванням нашим традиційним? Ну, харчування вагітних, перш за все, так само треба звернути увагу на повноцінні сніданки, обіди, ніяких не використовувати дієт, тому що вагітна жінка поправляється, змінюється, вона починає на собі експериментувати з різними дієтами, значить, це протипоказано. Протипоказано вживання вагітним міцних чаїв, кави, тому що це, зменшує засвоєння фолієвої кислоти, яка потрібна для розвитку плоду. Тобто 3 склянки кефіру чи 2-3 склянки молока в день обов'язково молочні продукти вживати. Творог, 150 грам творогу щоденно, 1 яйце. Тобто треба приділяти увагу повноцінному харчуванню, не переїдатись на ніч, старатися закінчувати останній прийом їжі до 7 години вечора. А як правильно одягати наших дітей? Одні кажуть, що вдягати треба легко, щоб вони більше рухалися. Інші кажуть, що переохолодження, воно також приходить до розтрати енергії, до зниження імунітету. Яке ствердження правдивіше, на ваш погляд? Вдівати треба відповідно погоди, і вдівати треба пошарово. І вдівати, одягати дітей, одяг повинен бути з натуральних тканин, тобто до тіла повинні бути бавовняні сорочки або ляні, а поверх має бути шерстяна, тому що шерстяна тканина, вона забезпечує 60% смоктування рідини, і вона не дає організму переохолодитися. Тобто треба приділяти увагу і взуттю, тобто взуття так само має бути гігроскопічне, має бути з натуральних шкіри, щоб не попередити переохолодження, тому що стопи в нас зв'язані з роботою нирок, і переохолодження стоп, воно порушує роботу нирок і збільшує ризик захворювання гострими респіраторними захворюваннями. І, напевно, найзручніше взуття – це коли невисокі підбори, тому що тоді людина може активно рухатись. Олена Андріївна, чи насправді люди активні живуть довше? Ну, дійсно, активніші люди живуть довше. Дослідження Піттсбурзького університету говорять про те, що не тільки довше, але вони можуть від того і покращити пам'ять. Вони проводили дослідження, і виявилося в результаті досліджень цих такий факт, що 45-хвилинна прогулянка на свіжому повітрі людей старшого віку покращує пам'ять, наприклад, такий факт. Чому? Тому що від цих прогулянок починає краще, від фізичної активності рухової, починає рости гіпокамп. Ну і в результаті цього такі рекомендації даються для людей похилого віку. Вчені, наприклад, Каліфорнійського університету вивели так звану формулу здоров'я, яка говорить про те, особливо для тих, хто займається оздоровчою ходьбою.
говорить про те, що найменший темп, з яким повинна людина рухатися за хвилину, це 100, не менше як 100 кроків за хвилину. Але при умові, що тренування повинно відбуватися, проходити не менше як 5 разів на тиждень. Це для людей середнього старшого віку. А для молоді вони рекомендують додати до цих щоденних тренувань ще вправи з обтяжінням. Окрім того, найкращий спосіб зберегти здоров'я – це щоденно приділяти увагу своєму здоров'ю. Яким чином? Найпростіший спосіб, який не потребує багато грошей витрачати для цього – це оздоровча хода. Вона підсилює… От, власне, досить часто батьки кажуть, моя дитина спортом не займається, тому що я не маю на це грошей. Як відповісти таким батькам? Ну, зараз, в принципі… Звичайно, що можна і ходити, і бігати, і займатися любим видом спорту на свіжому повітрі. Ну, крім того, зараз працюють ще безкоштовні спортивні школи, ще в нас є, ну, ще не все в нас платне. Так що молоді, в принципі, можна займатися, улюблений вид спорту, вибрати і займатися ним. Ну, окрім того, для середнього старшого віку є і клуби за місцем проживання, і, наприклад, крім клубів, наприклад, можна займатися клуби клубами, секції з секціями, але не всі люди мають час, щоб зайнятися і приділити увагу стільки в повсякденному нашому житті цьому питанню. Для цього людина повинна собі для себе поставити мету зберегти своє здоров'я. Мінімум в день від 20 до 40 хвилин найкраще щоденно виділити для оздоровчої ходи. Якщо ви не можете ходити кожен день, мінімум 3 рази на тиждень. Для цього треба вибирати маршрути. У нас в Тернополі є місця, у нас є 3 прекрасних парки з чудовими краєвидами, свіжим повітрям, де можна вибрати місце для своїх занять. Починати краще свою ходу з 5-7 хвилинної ходи. І основні принципи такого тренування – це систематичність і поступовість. І поступово треба збільшувати час тренувань до 10-15 хвилин. Ви по самопочуттю, якщо ви будете ходити, ви побачите, ви будете себе набагато краще почувати. І довести такі тренування вже до години-півтори. А як взагалі щодо загартовування? Досить часто в нас люди, ті, що бігають або займаються ходою, вони починають одночасно обтиратися або, можливо, хтось одразу і обливатися холодною водою. Чи справедливо твердження видатного поета Висоцького, який співав про те, що якщо хились разу в гроб, сохраніть здоров'я, щоб? Чи кожна людина може загартовуватися? Ну, звичайно, якщо ви вже ходите на свіжному повітрі кожен день, це, звичайно, от лікарі сидять в студії, вони підтвердять, що вже це один фактор, що сонце, свіже повітря, чисте, і фізична активність, вже від цього імунітет буде вищий, і це вже буде зростати, це один як з факторів позитивного впливу фізичних вправ на організм. Вже є такий прекрасний вплив на організм, покращиться ваше самопочуття, настрій. Крім того, зараз в повсякденному житті дуже багато стресових ситуацій і на роботі, і вдома, всі про це знають, і фізична культура, і заняття допоможуть вам зберегти своє психічне здоров'я, крім цього. Тому що під час занять фізичною культурою і зменшується, такі є дослідження, що зменшується і апетит, і покращується стан нервової системи організму, знімаються стреси. І дійсно це перевірено, можна сказати, навіть на собі. От за радянських часів часто можна було почути, що в здоровому тілі здоровий дух. Тепер ми кажемо, що здорова людина – це високодуховна людина, обов'язково так має бути. От чому? І чому так змінилося наше сприйняття здорової людини? І чи допомагає самонавіювання залишатися здоровим, Ірино? Ну, взагалі є продовження цього вислову. Це ще римське таке прислів'я. В здоровому тілі здоровий дух зустрічається дуже рідко. Просто мало хто знає продовження цього прислів'я. І справді від нашої духовності, від наших таких думок
духовних, від наших побажань, від нашого оптимізму, від наших таких хороших емоцій, радісних. Наше здоров'я, воно дійсно в оптимісті вважається, що коли людина оптиміст, її хвороба протікає більш легко і швидко протікає. От, і коли людина оптимістично налаштована, це дуже добре і не тільки для неї, а для оточуючих. Ну і, звичайно, біда в тому, що духовність у нас зараз, особливо в молоді, на досить такому невисокому рівні, тому що коли йдеш по вулиці і коли чуєш, як молодь спілкується між собою на різних жаргонах, це дуже неприємно слухати, коли зробиш їм зауваження. Не завжди це може бути безпечно для того, хто зробить зауваження. Нецензурна, тобто, лексика також руйнує наше здоров'я. Тому що мова, наша українська мова, вона дуже милозвучна, вона дуже чинить такий оздоровчий вплив. От помічено, що є такі навіть пісні оздоровчі, і взагалі мова – це ж вібрація, вона чинить оздоровчий вплив на органи, а оця вся нецензурна лексика, вона дуже негативно впливає навіть на рівні ДНК. Тобто над цим треба працювати і роз'яснювати молодим людям, що вони самі відповідальні за своє здоров'я, щоб дійсно свідомо ставились до свого здоров'я, що тільки вони є, не скільки медицина їм може допомогти, скільки вони самі повинні нести відповідальність за стан свого здоров'я. Досить часто ми помічаємо, що поки людина молода і здорова, вона про здоров'я не турбується. Що маємо, ми ніколи не цінуємо. І вже підіймати імунітет ми починаємо, мабуть, після 30 років. А чи дійсно, чи легко підняти імунітет, якщо вже опірність до захворювань знижена? Піднімати імунітет, імунна система в нас в основному залежить від роботи, всі думають, імунна система зв'язана з лімфатичними вузлами, з лімфатичними судинами, але перш за все зв'язано із станом травлення, і станом і дихальної системи. Це складний комплекс, зараз ми не будемо говорити про цей складний комплекс, тобто дійсно, коли вже йде процес досить далеко і порушується робота органів, відповідно вони в такому стані стають більш такими хронічними захворюваннями, тобто якась відбувається декомпенсація їхньої роботи, звичайно, падає опірність, падає робота імунної системи, і кровообіг страждає, і весь комплекс страждає. Тобто вже дійсно тоді важко відновити роботу свого фізичного тіла. Тобто фізичне тіло – це не тільки його порушення беруться від порушення і роботи і емоційного тіла, і ментального, і духовного. Все. Тобто комплекси. Саме фізичне здоров'я – це ще… Фізичне здоров'я залежить від дуже-дуже багатьох цих факторів. Марія Миколаївна, є таке явище, як бактеріофобія або фобія вірусів. Наші прадіди, напевно, хворіли, можливо, навіть і більше, ніж ми, і досить серйозними захворюваннями. Але не було мікроскопів, і ніхто під мікроскопом не міг побачити, що ж там насправді є навіть от на наших руках. Так? У нас є категорія людей, які при перших же симптомах починають приймати купу різних препаратів, і руки миють постійно, гелі на руки наносять, кажуть, що це також шкодить. Ну, взагалі, миття рук – це є, скажімо так, дотримання особистої гігієни. І, в принципі, дотримання особистої гігієни – це є одна, скажімо так, є профілактикою і захворювань, зокрема, і навіть гострих респіраторних, і того ж грипу. Враховуючи те, що при перших ознаках навіть грипу носові ходи, тобто збудник появляється десь в слизових оболонках носових ходах, і людина може неодноразово витирати ніс, де появляються якісь виділення, тобто дійсно руки потрібно мити, і, скажімо так, ми ніколи на це не акцентували при грипі, але на сьогоднішній день це також доказано, що руки треба мити, особливо навіть після, скажімо так, того, як ми проїхалися у транспорті обов'язково, тому що ми не знаємо, з ким ми їдемо в транспорті і як ми їдемо. Але, знаєте, довелось мені одного разу почути думку, що мити ніс шкідливо,
А якщо людина миє руки, то в першу чергу гинуть якраз корисні бактерії, ті, які борються з вірусами і з шкідливими бактеріями. А ті інші бактерії, вони набагато стійкіші до того самого мила і до тих всіх гелів. Чи це правда? Можливо, просто треба звичайно мити руки. Тобто не треба гіперболізувати це і, скажімо, кожних 5 хвилин як мити руки. Як часто треба мити руки, щоб лишатися руки треба здорово. Мити після відвідування, скажімо, вбиральні, під час, перед харчуванням, після приймання їжі, після, скажімо, того, як ми проїхалися в транспорті, відповідно, таким чином. Але ну, найчастіше, тобто не кожних 5 хвилин, звичайно, мити руки, тому що це профілактика, скажімо, не тільки вірусних, але ще й кишкових інфекцій, тому що кажуть, що кишкові інфекції – це хвороба немитих рук. Тобто мити руки треба, але, скажімо так, дійсно дотримуватися, так не потрібно мати якогось фанатизму у цьому. От, ви знаєте, лікарі – це якраз ті люди, які працюють в епіцентрі інфекційних захворювань. Чи можна залишитися здоровим лікарю, який веде здоровий спосіб життя, який займається спортом? Чи можна залишитися здоровим от якраз в епіцентрі інфекційного захворювання? Чи лікарі також хворіють, але в них хвороба протікає набагато легше, тому що вони секрети якісь знають? Ні, можна, звичайно, залишитися здоровим. І при багатьох інфекційних захворюваннях проводяться ще й профілактичні щеплення, які, скажімо так, піднімають трошечки дійсно імунітет. Зокрема, це є грип. При грипі проводяться щеплення перед епідемічний сезон. І як показує досвід, що дійсно, наприклад, останні 2 роки досить велика кількість щеплена була проти грипу людей. І як ми бачимо на сьогоднішній день, дійсно, в нас не було епідемії грипу, скажімо так, і, відповідно, все ж таки якісь захисні сили організму є. Але треба знати, що це захищає лише, якщо щеплення проти грипу, захищає лише проти грипу. Тобто, просто в нас, надзвичайно, є багато інших респіраторних інфекцій, і люди можуть думати, що щепився проти грипу, він захищає себе від інших захворювань. Ні. А деякі захворювання, скажімо, навіть і той же парагрип, то він також тяжко протікає і, відповідно, щеплення проти грипу не може бути захисником цьому. Знаєте, плані. Ще таке твердження почула, що ті щеплення, які були колись, вони були ефективні, але були ефективні проти тих штамів, які були колись. А зараз дорослі люди хворіють інфекційними захворюваннями, тим самим кором, тою самою свинкою, тому що помінялися збудники, вони мутували, і тепер ми можемо перехворіти вдруге, хоча колись ми щеплення робили. Чи дійсно змінюються ці віруси, штами, чи вони мутують? Ну, дійсно, відбувається якась певна мутація, відповідно, скажімо так, враховуючи всякі екологічні і різні соціальні, надзвичайно того, що все йде вперед, прогресує, але тим не менше, дійсно, на сьогоднішній день ми бачимо те, що люди, які щеплені проти кору, проти інших інфекцій, хворіють. Але, скажімо так, вони хворіють, але в легшій степені переносять це однозначно. Це ми бачимо по тому, що є зараз ріст захворюваності на кору. І більша частина на людей, яка хворіє, вона дійсно щеплена. Але все ж таки захворюваність протікає в легкій і в середній ступені. Ну, скажімо так, що ще то, що характерно для кору, то 10 років після останньої імунізації імунітет знижується. І, відповідно, це також впливає на те, що все ж таки населення хворіє. А вакцини на сьогоднішній день, ну, вони є безпечні, скажімо так. І, відповідно, проходять певну перевірку і є дозволені на території України. І, відповідно, ними і проводяться тільки такими, проводяться щеплення. На ваш погляд, чи варто нам чогось боятися? Бо кажуть, що людина, якщо вона чогось боїться, це з нею може і статися. Чого сьогодні варто боятися? Чи можемо ми завжди себе захистити? А на що взагалі не слід звертати увагу? Бо це ніщо інше, ніж фобія або стереотип.
Ну, люди дійсно всякого бояться, але, мабуть, не потрібно боятися і інфекційних захворювань, тому що на сьогоднішній день, якщо щось виникає, то людина обов'язково звертається за медичною допомогою, і їй все ж таки дійсно буде надана медична допомога. І якщо це своєчасно людина звернулася, тобто дійсно, коли людина чогось боїться, воно дійсно може статися. І тому є інфекційні захворювання, вони були, є і будуть. Так що ми від цього нікуди не дінемося. Але, скажімо, чи справді так, проблеми треба вирішувати по мірі їх надходження, не перестраховуючись? Можливо. Відповідно, інфекційні захворювання дійсно мають циклічні періоди, коли є ріст і зниження. Відповідно, вони дійсно будуть циркулювати. А все ж таки, якщо людина проводить і профілактичні щеплення, які починають, скажімо, з дітей з маленького віку, відповідно, це є вже певний якийсь захист. Захист того, що людина все ж таки, навіть якщо і от поступить той збудник в організм, вона все ж таки трошки легшому стані його перенесе. Так що боятися, мабуть, все ж таки не потрібно. Є ще категорія людей, які стверджують, що все закладено ДНК, що є спадкові захворювання і що взагалі ми передаємо в спадок вже маленькій дитині те, чим вона буде хворіти протягом життя. Ірино, чи це так? І взагалі спадковість, от яка її роль? Ну, вважається, що на 20% здоров'я людини залежить від генетичної спадковості, але на сьогоднішній день я вважаю, що спадковість творимо ми самі. Знову ж таки, оці всі зміни, що негативні, значить, в нас в екології, там дуже багато інших факторів впливають на нашу ДНК. І вважаємо, що ця генетична спадковість, вона дуже багато залежить від нашого сьогодення, від наших батьків, від нас самих. Тому що, як би ми не старалися доглядати своїх дітей, дуже багато, вони все-таки, діти, беруть приклад з батьків. Якщо батьки говорять одне, а роблять зовсім інше, це так само воно має дуже великий вплив. І от я би хотіла звернути увагу на так званий, значить, мікроклімат в сім'ї, на стиль виховання цих дітей. Тому що, якщо, наприклад, в сім'ї є така авторитарна сім'я з диктаторською формою поведінки, наприклад, там батько чи матір, хто там диктатор в сім'ї, то дитина, звісно, цю поведінку переносить і в своє власне життя. І в дитини в такої може виникнути або агресивність, або навпаки, вона буде приховувати свої емоції. І відповідно, це все спричинює зміни в її стані здоров'я. Інший тип поведінки – це навпаки є ліберальний тип, коли батьки вважають, що не треба втручатися в життя дитини, не цікавляться її життям. Така дитина виростає скритною або недовірливою. Знову ж таки, це створює умови для порушення її адаптації в соціумі. Чи є інший тип стиль виховання, наприклад, егоцентричний, коли дитину ставлять в центр всесвіту і догоджають їй. Це так само виростає егоїст. Тобто це все ми творимо самі, і дуже на це треба все-таки звертати увагу, тому що саме найкраще все-таки стосунки в сім'ї – це довірливі відносини, коли встановлюються взаємовиручки, взаємодопомоги, і відповідно такі виростають наші діти. Вони і чутливі, і співчутливі до інших, і до себе, і це так само відображається на стані їхнього здоров'я. Тобто є сім'я, є соціум, є ті закони, які там панують. Так. І якщо всі навколо роблять так, то дуже важко, напевно, виховати людину самодостатню, яка не буде на це зважати, і вона буде керуватися тим, що корисно саме для неї, мабуть. Час летить швидко, нам треба вже підсумки відбивати. І якась, знаєте, є приреченість така у нашій передачі. Тобто щось генетично закладається, щось соціумом закладається, чогось нам не додали колись батьки. Але людина, яка сьогодні вирішила вести здоровий спосіб життя. Панове, що її можемо сьогодні сказати, дати які поради? Що треба робити, чого робити не слід, щоб вести активне життя доволі довго? Я би порадила бути настороженими все ж таки. Не боятися, але настороженими бути. Бути обережними.
І для всіх сказала би так, що треба краще відноситись до себе, любити себе, своїх близьких, і тоді у ваших сім'ях все буде гаразд, ви будете здоровими. І якщо, наприклад, і буде якась біда чи ще щось, то разом в дружній сім'ї, з хорошими товаришами і колегами, це завжди можна подолати всі невзгоди. Олена. Молоді люди, обирайте заняття тими видами спорту, які вам подобаються. Це може бути і баскетбол, волейбол, рухливі ігри. Люди середнього старшого віку, обирайте оздоровчу ходу. Навіть хто може, оздоровчий біг. Займайтеся щодня не менше 30 хвилин на тиждень фізичними вправами. І ви будете здорові. Ірина. Ну, харчуйтеся правильно, повноцінно, старайтеся отримувати задоволення від їжі, не вживайте поспіхом, довше жуйте, пережовуйте і радійте життю, старайтеся дійсно більше робити прогулянок на свіжому повітрі, тому що сонячна енергія, вона є дуже корисною, вона запускає ті всі механізми і адаптації, і регуляції. І дійсно весною ми виснажені так само, що брак в нас цього сонця. Тобто, треба радіти весні, і весна, вона дає поштовх організму для відновлення. Треба відновитися і з новими силами продовжувати радіти цьому життю. Ну, перш за все, і дуже багато було сказано, дотримуйтеся особистої гігієни, дотримуйтеся певного режиму роботи, режиму і навчання, і режиму відпочинку. І хочу сказати, що здоров'я – це ще не все, але все інше без нього – ніщо. І тому ваше здоров'я у ваших руках, шановні, скажімо так, населення. А якщо, боронь Боже, захворіли? А якщо, боронь Боже, захворіли, то обов'язково викликайте, навіть не самі звертайтеся, а викликайте на себе своїх лікарів для того, щоб вони оцінили ваш стан і надали першу допомогу. І не наражайте інших на небезпеку. Не наражайте нікого. Андрій Сергійович? Саме основне в профілактиці будь-яких захворювань – це вибирати правильне оточення. Якщо оточення буде хороше, друзі будуть без шкідливих звичок, то тоді ви теж збережете своє здоров'я. Якщо ж ваші друзі займаються тим, що курять, вживають алкоголь, то постарайтеся, намагайтеся, по крайній мірі, їх від цих звичок відівчити. І таким чином ви збережете своє здоров'я і здоров'я всіх інших навколишніх людей. Отже, дотримуйтесь порад спеціалістів, хай ризику у вашому житті буде якнайменше. І до зустрічі!